Всім привіт, друзі! Ради вас вітати. І, і, як завжди, у цій парі у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі, з цікавими. Ну і сьогодні дуже радий, що до на нас завітала ця людина, тому що, ну всі, хто хоч трошки слідкує за, скажімо так, активними волонтерами в нашій країні, цих людей дуже добре знає. М -м -м як би сказати, ну Влад зараз сам точно скаже, як називається його громадська організація, але ну звичайно всі люди, які хоч трошки пам'ятають, що таке було Ірпінь, і от взагалі що там відбувалось перші тижні війни, знає прекрасно цей ну і кілька екіпажів, ну цих людей, які стали обличчям фактично такого народного порятунку тих людей, які опинилися. Ну, просто в апокаліпсисі це ми кажемо і про пінні про бучу. Коротше кажуть, у нас сьогодні в гостях волонтер, громадський активіст. ну У нього там ще є робота, він сам захоче розкаже, не розкаже про неї. Влад Самойленко, привіт. Собаковод. Собаковод, <світ> да. власник коржа, ну в змисліє коргі. Да. так. До речі, собака висловлював сум з приводу кончини шановної пані Елізавіти Другої. Не буду тут зараз брехати, не відчувався настрою. Він взагалі такий пес пофігіст. Коли були вибухи, ну, собака привезена з Слов'янська, uh -huh. і ми такі переживали, як, йому, як він буде переживати, умовно там, грім чи вибух, який і він шо? застав кілька разів в Києві. Взагалі ноль на масу. Молодець. Ну, тобто, щось глянув, побіг далі гуляти. Все-таки коржик коржика. Коржика. да. Ну, добре, ще раз, як називається твоя громадська організація точно? Щоб а, я не знаю. благодійний фонд, який називається ГУР-кіт. Гуркіт. ГУР. -кіт". Гур, -кіт. Гур? Гур так так, кіт, так. Кіт, да? Да. гру там, де всі повторюються є слово гур, тобто Головне управління розвідки, і а потім кіт, кіт, да. кіт гур слів, да. рібуси всі з цим справляються. Насправді назва дуже коротко скажу. Ми тривали час взагалі визначали, що нам потрібна ця юридична особа, тому що це все таки і відповідальність. А, але прийшли до того, що нас мають якось ідентифікувати не просто там ці ребята: там Антон, Влад, Андрій, Даша, Оксана, там Юра, чи ще хтось чи Ліра. А на це має бути якась організація на це відповідальність, якийсь брендинг, який ми почали розвивати, і ми перебирали різні і паролі, і що якби було асоційовано з нашою діяльністю, а ми наша конкурентна перевага. А в тому, що ми їздимо туди, де не кожен відразу добирається. Звісно, потім і держава, і інші волонтери добираються, але от щось пов'язане з дорогою. І що в дорозі, щось гуркотить, щось деренчить, то вибухи, то прильоти, то дорога, то машина, то все інше. Тому якось отак от ми вирішили. Довго вгалися, але назвали Гуркіт. От, власне, друзі, просто вже ну, пару місяців тому в гостях був Антон Синенко, якого ви можете знати як крутого українського науковця. Це не жартую, друзі, одного ну, з найкращих українських науковців, фізика. Не хочеться його словом блогера ругати, ну окей. І блогер теж. От, власне, вони з владом. І от розкажи, будь ласка, хто з вами ще? От ви, я так розумію, організували по суті, ну, перші два дні війни, коли, от, особливо коли почався дві жверпіні Бучі. От розкажи, будь ласка, як це все сталося? Ну, нагадаю, що був хаос. Тому ще до 24-го числа, тобто зараз зручно говорити, що я очікував, що щось буде. Так, я розумію, що щось готувалось, і я думав, що це буде після 20-го числа або Китайська Олімпіада, чомусь це так прив'язував. Я робити. відновив свої заняття в тераброні, і в разі чого ми там проговорювали, де ми будемо збиратися. Угу. І тому 24-го, коли гепнуло по утвержденому плану з членами родини. Дітей, жінок, дівчат ми відправили. Я пішов на точку збору 24 числа. В очікуванні зброї, інструкції, керівництва і всього іншого. На жаль, ми ж так готувалися класно, що цього всього не було продумано, і два дні в мене пішов на те, що ну, стану я солдатом чи ні. Зброю таки не отримав, хоча ми її в величезних обсягах в першу ніч перекидували з одного з ангарів. Між гастомелем і старими петрівцями, тому що, ну, тому що треба тому було тікати, а ми ж готувались, тому треба було швидко це все вивести. А, тому через руки проходила величезна кількість ящиків зі зброєю, але в підсумку ми так і не отримали. І коли цей хаос весь відбувається, ти не розумієш, що, коли, як. І відбувається один телефонний дзвінок. Товариш Міша телефонує і каже, що влад у мене є 200 літрів мастила. Потім інша людина, взагалі, це не пов'язані. Люди каже: треба бінзін". І Я в цей момент проходжу на одній з точок, де видавалася зброя в голосівському районі, і переді мною просто паліти кватара різне. Ну не вистачало, щоб хтось ще в цей момент просто підкинув якусь ганчірку. А в цей день, 25 лютого, нагадаю, на аболоні їздила російська броньована техніка. Ну, це не зовсім так. Пане ну, влад, ладно, за мене, для ясності проти. Ми, ми можемо цього пізніше підійти до того, що була певна небезпека на Аболоні. От небезпека була, але, на жаль, проблема в тому, що те, що називається бронетехнікою, це була не російська бронетехніка. І це я тобі з точною долею можу сказати. Це насправді дуже жахлива історія, яку ми окремо, до речі, будемо ще розслідувати тої паніки, з... яка була в Києві Friendly Fire. І, на жаль, це... пам'ятаєш цю історію з МТЛБшкою, яка. Я наїхала на е, цю. Це була не російська на правда. оболоні. На оболоні. Це була не російська бронетехніка, на жаль. Okay, я чув різні варіації, але до того, що в інформаційному на просторі в той момент на жаль. ти заходиш в якісь так. соцмережі і ти і бачиш, там несеться, да. Там несеться, і тут влада, що це забрання, що відбувається, чи ще не в городі, нас бомбять, всі, всі діва. Ну, а да. насправді реально було стрьомно. І ти розумієш, що треба щось діти. Робити, робити. Да. І ми починаємо саме організовуватись, Тут тобі коктейлі, почали розвозити, приїхали в ніч з 25 на 26 вже до Ірпіня. Ну, до околиць міста, там де немає моста, приїхали по крайнім блокпостам, виявили потреби, тому що у хлопців що тероборони, що зсу. Я правда побачив вперше НЛО, як відвантажували ЗСУшникам не тероборонівцям. Але в цілому хлопці були без одягу, нормального, без, без е нічого, без да. нічого. Тому десь якась банка консервів була, то ми її там відразу дали. А це ж просто з рюкзака для себе готова. І через день, через два ти розумієш, що поки там несеться якісь там перші постріли вже були пробні в Бучі. Я набираю свого знайомого в Ірпіні. Кажу, Тараса, як справи, що треба? Каже, треба все. І ти. Ну, це було з відбулось двадцять А 29-го, якщо Ні, не так, 26-го ми з ним зізвонилися, 28 вже відправили першу машину, щоб передати певну амуніцію на коліники, там броніки, все інше. І до 5 березня ми щодня туди заїжджали. Уже з ширшим колом людей три, чотири, п'ять, сім машин. В тому це були власні ваші машини. Поки що це правильно? були наші машини і наші водії. А от 5 число сталася знакова подія. Ми попали в складну ситуацію. Так, коли всі наші автомобілі, які ми зайшли, а це були і легкові, і бусик, і автобус величезний, який я зміг через батальйон Свободівців вибити по їхнім зв'язкам, ми заїжджаємо, а назад виїхати не можемо, тому що Росія оточила, ну, перекрила стоянку, хто в'їзд нормальний, який залишався до Ірпіня. І там відбулась халепа. Частина команди залишилася в укритті в церкві, в тому числі Антон. А Оксана Андрій Міша. — Антон — Антон так. Вже, так, так, і, так. Та. ладно я не буду розказатися іменами, щоб не лякати глядачів. А частина встигла пробратися до славно звісного авені моста Романівського, і ми там вже почали. Ну тобто, є момент завтику, що робити. Чекати наших вже ж потрібно. Дівчат, які були з нами, ми відправили на евакуацію в Києві mm -hmm. автобус. Ми поза зв'язком, немає ні інтернету, ні мобільного зв'язку. І хтось каже: допоможіть перенести там пораненого. І починається цей двіж, коли ті мінімальні навики з домедичної допомоги, які я там отримав, ти починаєш накладати турнікети людям наліво-направо. Ну, тобто ті, які поступали, і військові, і цивільні, і поранений російський танкіст. Ми виволакували, якого хотіли певні засилушники добити. А потім схаменувся, зрозумів, що це обмінний фонд. І треба його долікувати, передати СБУшникам. власне. Що ви зробили? зробили. Ну і починаєш просто на місці в цьому вайбі крутитися. І на наступний день ми просто зрозуміли, що у цих ребят немає пауербенків, цим потрібен генератор, а цим потрібні наколінники і берці, і все інше. І так воно закрутилось. І ми так продовжуємо цю лінію, поки не прийшли вже в більш масштабному більш масштабною командою до, до допомоги з евакуації доставки гуманітарного грузу. Цивільним, доставка амуніції в Чернігів, ну а зараз ми займаємося в основному сходом. А про людей, які це роблять, то це згаданий вже Антон Синенко науковий це біотехнологиня однієї великої приватної кондитерської компанії. Не будемо казати, а то. Єрагацковська, бо да, наш населений. Зрада, друзі, буде, зрада. Це, да. Хоча насправді нас різношорстна. Команда, і навіть є люди з іншою точкою зору протилежної. Так, а при чому тут точка зору? Ми взагалі про місце роботи говоримо. Ну, да? Все. Є, є точки для приколів. Є людина, яка працює в міжнародній компанії Бік, є люди, які займалися в будівництві, є адвокати, юристи, працівники книгарень, бібліотек, Отака така тисовка. Збит. два слова про тебе. Чим ти займався до війни? Як тебе занесло в цю волонтерський двіж? Я взагалі, ну, хто раптом я... не знає, хто такий Влад Самойленко? Давайте ж таки, а то я допускаю, що в принципі в Києві мало буде знати, хто такий Влад Самойленко. Але я, я допускаю, що такі люди несвідоміші є. Будьте свідомими, слухайте, я. влада. Я є експертом з безпеки дорожнього руху у команді підтримки реформ Міністерства інфраструктури. Також я є головою громадської організації Urban Crew, з якою ми спільнотою однодумців-урбаністів. Ініціювали, супроводжували, аргументували, сперечалися з чиновниками, як потрібно на тактичному і на стратегічному рівні які речі потрібно а, імплементувати в тіло а, міста. А, от завдяки нам там певні речі почали з'являтися пов'язані з безпекою дорожнього руху, велосипедною інфраструктурою, певні речі з громадським транспортом. Те, що можна пощупати, і зокрема, ми долучалися до розробки різних міських політик mm -hmm. і сподівалися, що це буде виконувати міська влада. Ну це окремий блок, про який mm -hmm. я зараз не хочу зачіпати. Не, ну це можна трошки пізніше, коли Тому ми момента кроками, в принципі, був ну ми розуміли, що є місто, як янин, я, я люблю це місто, я хочу для нього кращого. І є певні люди, які чомусь не хочуть розвивати це місто на різних позиціях. І наша задача була переконувати. І ну а в 2014 році, звісно, я потрошки волонтерив. Але той об'єм, який в мене був, це не зрівнянно з по масштабам зараз. І що було, просто передавали кільком знайомим. На цьому все закінчилось. На жаль, а, на жаль, тому що, як ми бачимо, ми десь трошки рано всі здулись. Певний час. Заспокоїлися. Думали, що вже гірше ну, не буде. Да. Але зараз, як мені здається, то більшість населення зрозуміло, що або ми, або вони. Думаєш? Наша задача. Точно? Я думаю, що на понятійному рівні так. Хоча локомотивом і драйвом все одно буде меншість. І, звісно, є частина людей, які все одно продовжують якось відчувати сентименти до. Радянщини, російщини і всього іншого. Що з ними робить? А нічого ти з ними не зробиш, вони мають переродитися. Ну і тут же держава має працювати на освітньому полі. Якщо йому 60 років, Які освіта? Тут уже ти Ну так я працювати? ж кажу, ці мають переродитися, а ті, хто молодше, з тими ще треба пробувати працювати. Головне, що витягувати покоління, які там які менше 20 років. Якось за них ще в ну дивись тільки що з Харкова приїхав так само, як я. Харків'яни, я думаю, ти теж розумієш, що в більшій своїй масі до 24.02 трошки інакше були. А зараз, після того, як по їхнім Вообще, містам. Разючі зміни. Ну, от, я я ж про тобі зізнаюсь, це... чесно, от якщо ти дякуєш, ти згадав про Харків. Я вперше в житті, хай мене пробачать Харків'ян. Ну, власне, я ніколи це не приховував. Я ніколи в Харкові себе не відчував в Україні. Я тобі скажу відверто. У мене було враження, що я в якийсь то Білгород приїхав постійно. І головне, ти бачиш, що туди якось. Думаєш, ну воно ж ватне, ну по ньому ж видно, мурло ватне, uh -huh. точно. І оце перше в житті, коли я потрапив Харків і я відчував себе вдома. Чесне слово, я відчував, що це Україна. Я от дивився на людей, я розумію, що там можуть бути ще різні там виплатки, можуть на вулиці ходити. Але от таке враження, знаєш, от я не знаю, як тобі пояснити. От як якийсь як якийсь чорний покров, такий з міста uh -huh. здьорнуло. Я не знаю, як це пояснити. Ну це мої особисті відчуття. Я нікому їх не в'язу. Мені так здається. Одеса ж це пережила 2 травня 2014 року, де я там теж складне стих. місто. Складне місто. Складне да. місто, але ж вони також ідентифікували себе в першу чергу як Одесити. Ну да. а потім вже бум, бум посмотреть. А після 14-го року, то я помітив не тектонічні зміни, але справді зміни. Угу. І хай спільнота була, спілкувалася різними мовами. Не будемо акцентувати на чомусь одному, але вони стали більш лояльні і вони індифікували себе як українці. А Харківщині попри те, що в них там теж були певні судочки в 2014 році. І те ж саме Сергій Жадан свого часу там yeah. прилітав, йому, попадала інші люди. А зараз їхнє місто обстріляно і воно змінилось. Деякі міста також. Я от вчора відвідав Ізюм і Балаклію. То було видно, що деякі люди там. Я ж нікого ніколи не змушував говорити якоюсь мовою. Тут вони переходять з тобою говорять. це, до речі, так, найбільш разюча історія. Харків став ну, суцільно україномовним, і це факт. Це ж приємно. І тут, бачите... Це, це висновок. Я думаю, знаєш, після. Російська того... ракета українізує українців. Да, звучить, звісно, сумрачно, ну, але так воно і є. Ну добре, до речі, раз ми вже приходимо до, до тих історій. Зараз тоді дійсно давай трошки про історію прийдемося. Ну, от ти зараз знову ж таки був Ізюм, балакліє і так далі. От розкажи, будь ласка, що ти бачив? Ну, от просто твої враження. Будь-які це все цікаво, тому що зараз, в принципі, угу. більшість навіть місцевого населення туди не можна, тому що, тому що не можна. Місцеве населення починає повертатися. Угу. Частина повертається, щоб просто А подивитися. Що наслідки? Буде. Хтось просто забиває вікна, перевіряє речі, може, щось цінне забирає те, що не встигли, чи вони, чи окупанти забрати. А угу. хтось приїжджає, залишається. Яке спів... Яке співвідношення? Важко наразі сказати. Та й мабуть, з мого боку не зовсім буде коректно говорити. Я там пробув день. Що ще? Ну, зруйнована. Більшість вулиць, на яких я був, рідко де можна зустріти якийсь непонівечений будинок, чи паркан, чи немає слідів від прильотів? Нагадує ситуацію по Бучі Ірпіню, але я можу помилятися, але здається, Буча Ірпінь. Кожен окремо вони менші, ніж ізюм по кількості населення. то Я до того, що е, в Вірпіні і в Бучі вона концентрація була величезна, а тут вона трошки розмазана на масштабах. Що відзначається? Зрозумію, що зараз немає ще зв'язку. Е, зараз з'явилася нова професія серед деяких місцевих людей. Ходити, отримувати пайочок е, кілька разів у одної черги, потім піти туди. А адекватні люди з цього сміються, тому що намагаються все одно працювати. Ситуація складна з точки зору комунальних ну, там. питань там зрозуміло. В Балаклій є газ, а вони має електрики. Вроді і... як, я буквально сьогодні бачив зранку новини, що нібито на електрострум. Ну, я не, не знаю, дали електрострум. Інформація станом на вчорашніх 14-15 годину дня була така. От сьогодні зранку, буквально бачив новину. Присягаюсь. Присягаюся. Ну, за, що, за що купив? За те продаю. Чесно. Я тільки за. Я підозрюю, що вони не могли відразу всюди і все. Налагодити, але добре, що процес налагоджується, тому що е, вже ж понад 20 днів після звільнення, і деякі державні структури і органи намагаються себе показати в дуже позитивному світлі і якісь базові речі відновлювати миттєво. Ну крім роботи відділень mm -hmm. Укрпошти нова пошта приїжджає, видає посилки з коліс на машині, від'їжджають. Теж це, це нормально. Тобто певні речі позитивні, все-таки муніципальні і центральні органи влади намагаються щось зробити. Зрозуміло, що буде хавепа з опаленням. Ну, і просто, біля так. кожного під'їзду, там, де я проїжджав, коли в двори. Дрова. Дрова рубають, стоять пічки, мангальчики, і люди там, і харчуються, і гріються. І кожен зазираєш в тобі бусом там, їзду там, п'ітоніком. Двухтонікам роздавали різні речі. Так надивились різного. Ну, так розказуй. про колаборантів, розказуй, можу що сказати. Я запитаю, чи готові як з колаборантами ті, хто працював, вони зазвичай в більшості своїй вже потікали. Або їх не видно. Потім... Не видно, що це значить? Ну, вони поховались. Де? Невідомо де. Ну, поки що їх не видно. Це буває таке. Я просто до того, що може, якби людям самим трошки проявити певну активність. Е, так можливо хтось вже проявив. Я на це дуже сподіваюся, друзі. Ніяких закликів до насильства, але юнову mm таймін. -hmm. You know, I mean. mm -hmm. Ну констатація факту. Люди кажуть, що більшість потікала, хтось лишився. Були такі, що е, зустрічали, цілували Русню. окупантів. І зараз, як в як там в фільмі радянська свадьба в Валіневки, опять влас міняється, і вони зараз зустрічають е, українських солдатів. Люди, що говорити про, про настрій? Бо в Аклії кілька людей кажуть: ну ми ще не впевнені, що це ж на е, назавжди так. А я намагався кожному де може, була можливість сказати, що дивіться, там де зсу звільнили територію, то туди вже русня не повернулась. Там, де ми звільнили, там український прапор, е і починається якісь там відновлення порядку. Десь повільно, десь швидше, десь з різними проблемами, які були і до 24.02. Але Русня туди далі не повертається. Бо деякі е ну не те, що вони чекають, а про те, що вони у них досі ще стрес. Долуї. І вони казали: от в Ізюмі і в Буваклії, що були моменти, так ми тримались, ми вірили, але в інформаційний вакуум. І росіяни його завжди намагаються заповнювати. Частина людей казали, що тримались, вірили, потім розчаровувалися і вже не знали, що буде чи ні. І тому родичі, які дзвонили, там, наприклад, з Києва, так, то казали: Мама, тримайся, ми там рухаємося, хоч якусь інформацію. Можливо, буде коректним сказати, що, шановні глядачі, слухачі. Якщо у вас є друзі на окупованих територіях, друзі, родичі, навіть з якими ви посварилися на політичній, на якійсь іншій тематиці, просто напишіть повідомлення, що все гаразд, тримайтесь, наші рухаються вперед, все буде на не знаю Україна. Ну якісь таке банальні повідомлення, просто доносьте. По кілька разів розказувати про якісь успіхи, про те, що там звільняються якісь населені пункти і райони на Херсонщині, на Запоріжжі чи Донеччині. просто повідомляти ці новини, щоб у людей була віра. Я думаю, що у військових наших після успішної. Атаки, тому що це важко називати вже контратаки, бо... ні, це наступальна операція. На операція ну... чи не вперше в нашій історії, тому що ми заточені на оборону. А, про це потрібно розповідати, і ті ж самі збройні сили. Я думаю, в тих локаціях, там, наприклад, Бахмут, Солідар, куди ми часто під'їжджаємо, то там хлопці терплять, і їм важливо зрозуміти, що вони терплять для того, щоб потім в слушний момент. Продавити русню і вибивати хіба вони це не розуміють? Е, просто у нас у нас не так багато глобальних масових таких було атак, і тут цей прецедент він дуже важливий психологічно. А для для цивільних просто знову ж таки заклик маєте можливість не полінутися, просто дайте якийсь сигнал, що все буде, буде добре. Воно буде працювати е, і, і ті люди, які там на межі, для них це дуже цінно. Що ще було із цікавого? Е, інфраструктура понівечена, деякі стратегічні підприємства, особливо оборонного Просто, да. характеру, там все, все рознесено. Ну, от ізюм, наприклад, очевидно, зразу ж перше ж питання про ізюм і стан цього господизаводу. Ну ти розумієш про я кажу. Так. І в ізюмі Балаклії все виносили під чисту. Що не змогли е, винести, знищили. Ясно. Тому очікувати, що найближчі часи, як там міськообразуючі підприємства, вони ну зараз треба переглядати. І зрозуміло, що Русня це робить свідомо, тому що не ви не вийшло, як там з'їсти по та знищити всю інфраструктуру, щоб нас закидувати там в економічний колапс. Але все одно вірю в нашу надзвичайно унікальну можливість відновлюватися, виживати і створювати щось нове на стиках там, не знаю, технологічних, аграрних і інших речей. Бо ми агрорейх. Так, і важливо, що варто сказати, що частина людей думає: о, поїду там, подивлюся. У мене такої цілі не було. У нас було там прохання від. Чункіні команди з «Укроборонпрому» допомогти з перевезенням і цією поїздкою ми допомогли. Так перевезенням от. чого Можете спитати? Перевезенням там були і теплі речі, а, гуманітарка, так. скажімо так, їжа продовольство. Ну, гуманітарка. Хоча з точки зору продовольства, там процеси плюс-мінус нормальні. Українські товари вже завозяться в магазини поступово. Um, не в повному обсязі, але я думаю, що це питання буде справді вирішуватись. А скільки там от населення, якщо порівнювати з тим, скільки було до війни, тобто, ну, що там, скільки там, чверть, треть, половина, скільки mm, я не за вражень. Ну, за твоїми враженнями. Бо Харків, от, наприклад, той самий, який ти згадав, ну я, по-перше, вже і дізнався, але ну, там видно, що вже десь, ну да, половина поїхала, але половина вже є. Mm -hmm. Тобто, десь, ну, грубо кажучи, в Харкові вже мільйон населення є. Це відчувається, не дивлячись ні на що. Я так скажу, коли їздиш деякими містами Донеччини, а ми ще свого часу встигли весною потрапити в Лисичанськ, там молодь. вулиці абсолютно пусті були в деяких населених пунктах. То тут ми помічали, всюди ходять люди. І навіть здивувався, коли виїжджаючи з Ізюма, я дивлюсь, йде молодь, молодь одягнена, одягнена, чотка, ну, типу та білі кросівочки. Гарний одяг, хоча до, до цього я бачив всіх людей, якісь обшарпані Логічно. незалежно від віку і підлітки, і діти, і все інше. А тут йде угоду. думаю, це на якусь тусовку. Що це було? Ем, я не можу сказати свої відношення. Я питав, чи повертаються люди в різних точках, і всі кажуть, так повертаються. А хтось на перегляди не свого майна, хтось не ну, завжди. Всі розуміють, що зиму важко і треба якось переночувати пережити, перезимувати. Плюс вчора була ще одна новина про знайдені поховання, да. масові поховання людей. Власне, я тебе, на жаль, перебив на зовсім невеселій темі, на тому що, власне, коли от ви були ще буквально вчора в Ізюмі, да, дійсно про це Зеленський заявив, що знайдена ще одна могила. Ну, я тобі скажу, що там ще за мою інформацією, такі могили знайдені на півночі області, mm -hmm. там Дементів. Ну, коротше, вибач, що я тебе перебив, розказуй. Просто ти запитав про mm -hmm. кількість населення, да, співвідношення, да, да, да. я не можу його виміряти. Це влада має робити. Так, це їхня задача насправді. Або ті, хто в умовах і окупації вели і якийсь там облік. Не співпрацюючи з окупантами, що ну, я думаю, постат. вони втекли, такі точно втекли. Е, була складна дискусія. Ми з одним з військових на в'їзді в Ізюм зустрілися. І він каже: ну, одна справа отримати пайок від Ні, ну, окупанта, таке, да. а інша справа, коли ти руки ноги облизуєш окупанту. То це звісно, гедота е, важливий момент, що хотів сказати, що виїжджаючи з Ізюма, я чув перестрілку. І це перестрілка про те, що, ну, це свідчить про те, що в Київській області так, е, виходять потеряшки. Ну і чому згадав Київську область, бо досі їх не нам досі. мало про це говорять, але приблизно ще в червні в липні за моєю інформацією там то 10, то 20 якихось то бурятів, то ще якихось знаходили в лісах, посадках, будиночках е, закинутих. Е, вони просто обклалися харчуванням, у них є привізія, вони втрачений зв'язок і вони без, без відома, що відбувалось. Ви десь виходили, гуляли їх, потім ловили. В більшості своїх вони все-таки здаються, але все таки деякі готові приймати бій, бо не розуміють, хто це тут гуляє. Про інформаційне поле важливо сказати, що росіяни його намагалися завжди заповнювати якимись своїми там вкидами. І мені згадалося, як в Бучі і навіть в Ірпіні. Ну, чому я так розділяю? Тому що Буча була повністю під окупацією. А, а бій, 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 бої. Так, це були постійні бої, робота ДРГ, причому з обох боків, угу. бо зазвичай ДРГ означає хтось в меншості. А тут же були ситуації, коли якась частина міста там більше контролювалася угу. якась менша. І... Деяких людей, яких ми ловили, зустрічали, евакуйовували, вони кажуть: ну, ми були там, у нас там посідали телефони, пауербанки порозряджалися, електрики немає, ми не знаємо новин, і нам росіяни казали, що все Київ взяли, ну, рухаємося на Львів. І люди в це Вірно. вірили, на жаль. Ну а що їм залишається? Хочеш не вірити там, день, два, тиждень, а коли ти знаходишся під постійним пресом і знущаннями, чи навіть не знущаннями, просто такими впевненім. Ну, ти тому. бачиш, вони стоять на місці, значить вони тут є, значить у них все ок. Так, але з іншого боку, ну, для мене очевидно, що якщо є постріли, от ми в Ізюмі були, вигружались, і стоїть жінка, каже, це приватний сектор. Вона каже: я жива, по суті, в підвалі, і майже щоночі. Чомусь вони стріляли просто по житловому кварталу. Просто щоб тримати людей в, в тонусі, страху, ага. в тонусі. Так і казали, ми ось тримаємо в тонусі, щоб вони не розслаблялись. Іноді навіть розкидали касетами, бомбами по житловим кварталам, по, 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 по приватному сектору. Просто щоб е, цей, тримати в тонусі. Я Плюс... ублюдків світ не бачив. Чесно, німці порівняні з ними, серйозно. Ну от і вибач, згадую розповіді своєї бабусі, яка прожила всю окупацію. Ну тобто, я не кажу, що вони були хороші німці, були ізвергії, бабіяр і так далі. Але навіть німці почали допомагати місцевому населенню, його там годувати якось і так далі. Ці, ну щоб німці самі стріляли по житлових будинках, Нахрена? Така цікава деталь, ем, коли питали росіяни, ну, кажуть, основні безчинства і мародерство робили виходці з ДНР ЛНР. Ну цих ще треба... намагалися якось себе в якихось окремих випадках поводити коректно. Навіть е, здається, в бавоклії казали ні, в ізюмі, все таки, що коли росіяни наступали, то вони дуже активно обстрілювали населений пункт. І потім, коли зайшов, виправдовалось. Ми просто не знали, що така кількість цивільного населення тут і вас не евакуювали така собі історія. Але з іншого боку, можливо, вони справді вважали, що з нашого боку була якась продумана програма по евакуації цивільного населення, щоб постраждало менше цивільних. А, на жаль, цього не було. Uh, вот. Тому вот такі детальки про контингент. Хотів тебе спитати. Так. Це прям дав давня моя думка, тому що ну, це ж не перша історія. Всі прекрасно знають про те, що коїли і коять, я впевнений, там дещо досі є ці виродки mm -hmm. з uh, Дамбабве і Луганди, називаємо їх так. І от у мене до тебе ну, особисте питання. А у нас я просто бачу якесь таке дивне ставлення. Зараз, на жаль, в цю ситуацію, того, що можуть мобілізувати, можуть потрапити вже мешканці Херсонської, там, mm -hmm. за Казапорізької, за Крим а, і так далі. А, але це окрема історія. Тут дійсно, ну, це окрема історія, тому що люди тільки тільки попали під окупацію це інший момент. Але от, е, я просто почав дуже бачити, що люди вважають, що, от, типу, ну, мобіки Денеровські, ну, це ж як-то, їх жалеть, вони ж, напевно, там, а, ні, такого. Просто, чесно кажучи, я вважаю, що. Росіянин він ще може мати якусь користь, ну, тому що можна поміняти зрештою і так далі. Uh -huh. А от це людське сміття, ну, я просто, ну, я вже мовчу про те, що розказують люди, що вони коять. От те, про що ти говориш. Тобто вони реально звірі. От, наприклад, те, що мені розказували про знову ж таки дементівки і так далі. Там стояли ось, ублюдки. Uh -huh. ну, от, власне, я не кажу, що росіяни хороші, але росіяни, ну як би вони, ну їх якщо їх сильно не чіпать, то й вони сильно нікого не чіпали, грубо кажучи. Ці тварі. Вони спеціально вбивали, спеціально різали, спеціально знущалися і так далі. Ну мені здається, що до цих людей не може бути ніякої пощади і нічого. Ну і просто так як основний напрямок нашої там взаємодії, це стики таки Донеччина, там корадор угу, своє Бахмут, то там таких випадків немає. І рівня ну, якихось сантиментів, що це Донеччина чи Луганщина. Я не відчуваю, це ворог, і з ним як з ворогом працюють. Стосовно там кого брати, кого не брати в полон. Ні, це я так про це а... не буду обговорювати. Я ж не військовий, тому це. Те, що ми знаємо. от Ми там, активно співпрацюємо з 81-ю десантно-штурмовою бригадою, то вони ті населені пункти там, Богородичне, Святогірськ, угу. зараз навколо Лимана діють, то ворог він один. Угу. Якщо в нього на шевроні там російський прапор. Зрозуміло, кольору, як гівно, ця форма. Тут, До речі, окрема тема естетичного. Чому у них все таке жахливе? І від так, форми що... до техніки і до всього іншого. Хоч відповідь, в мене вона є. Бач, бачиш, це штучне, ну вони реально штучні. Ну, то хто такі рускій? Це прикольно то... рускій. Ну, Тут є українець, історія, ні, хто такий рускій. Ти можеш пояснити, хто такі рускій, а вони самі не поясняють, що Селянка. це таке. Селянка, так власне. Зброд. І як все штучне, воно в глибині душі розуміє, що воно штучне, воно хоче здохнути. Угу. Тому у них все гівняне. Просто, на жаль, це тепер ми маємо це вирішити, але, в принципі, вони хочуть зіздохнути. Ну, подивись, як вони все роблять. Вони кажуть: ну вже нарешті, вбити хтось цю ху, ну це ж неможливо терпіти. От. Я хотів сказати, ти якраз зачепив акуратненько тему того, що після. А відбулися вже ці референдум, мабуть, так. Не знаю. Ну, от вони зараз відбуваються. А. Завтра у нас буде вони оголосять про результати. Потім вони нам висунуть ультиматум, напевно, оголосять нам війну. Mm -hmm. Скажуть, що будуть по нас бити ядерні бомби. Ну що вони ще ублюдки, ці можуть зробити? Mm -hmm. Вже ж очевидно, що вони будуть труби. Я знаю людей, які зізванювали своїми родичами, в тому числі там, Каховка Мелітополь, і кажуть, що коли приходили з цими кейсиками, з автоматами кейсами, mm -hmm. і з кейсами, куди треба кидати скриньку, правильно заповнену. Uh, то кажуть, я вам, після референдуму ми вас всіх мобілізуємо, так що готуйтесь. Uh, плюс я знаю ці новини, що там по Криму, uh, кримських жаль. Yeah, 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 yeah. Тому не дивно, що вони хочуть утилізувати якісь свої uh, етнічні утворення, тому у них там і відбуваються певні цікаві yeah, yeah, yeah. події. Я не знаю, що вони приведе, але поки що цього всього мало. Malo. І хай їхній рівень русофобії там, по окремим місцям розвивається. І про свою самоіндифікацію згадують тут роботи їм ще багато, які нам на жаль. Але те, що будуть зараз ставити під зброю українців, факт. Це факт. І на мою думку, що цим людям треба масово буде здаватися. І я, я тільки роз... не розумію, що там треба було сидіти. От Боже, ну вже шість місяців всі говорили. навіть дуже ладно і зеленській тротуаріме треба віддати належне. Скільки разів говорили, евакуюйтесь, евакуюйтесь, евакуюйтесь. Не сидіть, не сидіть, не сидіть. От чого там сидіть? Моє припущення, я не готовий це свідчити, як там доконаний факт. Що там, де не відбуваються якісь бойові дії, то люди там десь змирилися. Та там не стало якось супер класно з точки зору економіки, якихось вольностей можливостей. Хоча з когось хотіли зробити вітрину, а з когось це типу як Маріуполь, хоча mm. що там робити вітрину, не зрозуміло. Бо інші регіони вони сьогодні буде і туди мало що вкладав. Але просто вони змирилися, що ось мій дім. От як навіть в Краматорській Слов'янськ, зараз хвиля повернення, триває другий місяць, уже не тільки тих людей, у яких закінчаться кошти, але і також повертаються ті, у кого є кошти. Просто їм задовбалось бути десь поза домом. Ну от така людська психологія. Я думаю, Краматорська Слов'янська вже все-таки дуже навряд чи... Я думаю, так то падуть що... під якісь проблеми. Ну окрім обстрів жоденних, ну, Каспі ніхто не відміняв. Ну да й не тільки Каспі, тут, в принципі точка у гахні з лінії фронту долетить. От, от вистачає тому тут таке штука, і мені цікаво, як певні люди в певних міністерствах розробляють якісь ІПСО, поширюючи інформацію, як здаватись. Це робота мала бути і міністерство культури, і СБУ в інших структурах. Міністерство культури у нас займається тим, що захищає хороших русських і русські книжки. Більше товариша Ткаченка не цікавить в цьому світі нічого. Музей він просрав за те. А, непідписаний закон про заборону російських книжок уже третій місяць лежить саме з його подачі. Нагадаю. Ну, менше з тим це що, так. так. Так що ти про Міністерство культури можна забути, чи про що, ще що я ще здається? Що вони центр Довжента хоче знайти? можливо, ж знали, кого пинать і не фінансова. вони не знають, це? повір. В моїх ефірах прізвище Ткаченко це ну, як би сказати, міждеміття замість слова з трьох літер, розумієш, тому повір знають. Але дякую, що ти нагадав. Угу. Ну, я просто за себе переживаю і розумію, що певні люди там могли навіть. От у нас в команді є е, член команди, у нього є родич в Бердянську, який так. свого часу не виїхав. Так. Він УБДшник. Ну, тобто він атовець. Він в адекваті? Е, він розуміє, що він нікуди не вибереться через ці блокпости. І які спосіби, як, як бути. І вони чекають. а Він розуміє, що він просто його розстріляють, якщо його знайдуть. Він Ти ж це розумієш? Розуміє? Ні, я це розумію, він це розуміє. Всі це розуміють, просто в якийсь момент протопили. Ну, Там малячка була, щось не виїхали, підлічали. Тут я можу зрозуміти, що протупили, Там, да. На жаль, є різні, різні обставини. Тут не, я б не хотів узагальнювати. Ні, але. Ні. Якби ми сильно класно готувалися, то, мабуть, би у БДшників так ось якихось попередили, можливо, вам треба мати план на евакуацію, куди рухатись, без кіпіша ще, можливо. Але... Я вже про тероборону взагалі мовчу, що в Бердянській могла би бути тероборона, там, mm -hmm. та, та. Ладно, не будемо, То знову скажуть, а, блять, барахботи збрались, хто здав південь, ах, ви суки, ну, так, не будемо знову про це. Mm -hmm. Ну, і що він буде робити? <ріху> Хороше питання. Е -е, чекати. Чим залишається? Пливти кудись. Йому в будь-якому напрямку кудись рухатись, що в напрямку Запоріжжя, що через Крим, якщо де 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 деякі та вибиралися. Фільтраційні табори не пройде. Фільтраційні так, що... табори, блокпости, перевірка документів. І... Ну, тепер уже все, так. Тепер навряд чи він кудись зможе порухати. Хоча і були різні люди, які намагались по-різному вибиратися. Тому будемо стежити і допомагати нашим, щоб все швидше відбувалося. Тепер питання: де? Буде наступна точка там, нашого прориву, атаки і все. Дай Бог, дай Бог, не будемо про це, щоб не наврочити, знаєш. То, Русь, я, але... я ж бачу, що ну, наша кожна поїздка це ж такий інтерес. М -м, що ми цього разу побачимо із військового, західного, нового і всього. І так кожну поїздочку щось новеньке помічаю. Там десь кілька штук, там ще кілька штук. Так, воно його мало, але воно там доїжджає, накопичується. На Харківському напрямку на копию. Я, та я там багато бачу, але да, ну, не будемо про це. Близько. Там особливо вночі в Харкові цікаво, якщо не спати. От якщо повітряна тривога, і ти, коротше, долбодятіл не біжиш в убіжі, це я про себе. То окрім зоряного неба, ти так. Гуде. О, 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 поїхало! О, теж? Ну, ти розумієш, так, про що я, я не кажу, так? <рес> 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 ну, ладно, не буде. Не, не робіть. Так, Воно їде, не робіть. і ми ще чекаємо, коли ж то святий ленд ліс запрацює там наповну. Ну, ні, наповну не скоро, а так працювати вже скоро, з 1 жовтня почне. Ну, але з іншого боку, дивіться, ми от з квітня місяця перепрофілювались на Донеччину. І кожна поїздка, ми щось помічали. Там десь просто міни. Там десь снаряди, гвинтівки, там гарматочка якась, там ще щось зброньована, воно їде, доїжджає. І це Та Так. От згадаю, напевно, на кій я розумію, що це дуже такий тупий, стандартний журналістське питання, але ну, хто я такий, щоб його не задати? Ну, Зрештою, якісь найтакі от незабутніші моменти в негативному і в позитивному сенсі за цей весь час. От що тебе от таке найбільше вразило в негативному і в позитивному сенсі? Будь-що в Київщина, Донеччина, ну будь-де, в Харківщина, Запоріжжя, ну, наймоторошніше все-таки було в Ірпені саме да? то, ну, і в тому числі, тому що виходить, ми почали пришвидшуватись і тікати з міста. А перед нами швидко розвертається автомобіль, і він кричить: там розстріляли дві цивільні автомобіля а Російські наступають ну тут стрьомно, Ти від'їжджаєш, і ти не розумієш, чому вони розстріляли цивільних. А ми ще за кілька днів до цього проговорювали, що робити, якщо на зустріч тобі їде там броньована чи не броньована російська техніка, куди як що робити, і що ви думали робити? Бо на той момент справді не було випадків, щоб розстрілювали. До, до 5 березня Та що... були, просто ми про це не знали. Ну так, давай так скажемо. Згоден, згоден. А, і нас там певні були свої фантазії, і плани, і раціональні, і не дуже. А потім просто все це рукою знялось. Ми зрозуміли, що шансів, якщо ти тобі в лоб їде щось, і воно може стрельнути чи гахнути, то воно стрельне. Воно стрільне, гахне. А, в Чернігові ми добирались під Чернігів, ночували під містом, по суті, бачили його. І передавали туди. Ти спиш під обстрілами, ти чуєш, як воно гуркотить всюди, гахкає, бахкає, і ти якось до цього всього звикаєш, і ти вже класно розрізняєш зброю, де, тобі, де тут град, де Савушка працює, де міномети. Стрьом було, коли в нашу машину прилетіла тріасковка 6 березня, бо ми ж їхали наступний день, думаю, так, хлопцям треба то, то, то. І У нас якраз воно є. І ми приїжджаємо і чуємо мінометний обстріл. Ну він начебто далеко. Близько, і в якийсь момент кажу: вибігаємо з машини і вибігаємо і вже одного в нозі дірка. Ну, ми швидко... ну я його Турнікет наклав, передали швидку, йому прооперував нічого. Життєво живане не було зачеплено, і зараз ця людина воює в п'ятому окремому штурповому полку. П'ятому? П'ятий. Не, не Івана Богонатова ще? Ні, ні, ні п'ятий ОСП. Хлопці, люті, там така цікава селянка, і вони зараз щодня дивляться, наприклад, на Горлівку через бінокль і там дещо їм роблять. Роблять хоро, хоро, хороших русских роблять. От це ти правильно сказав. Е, вражало, наприклад, коли побачив на в'їзді в Чернігів залишки танку, ну щоб для того розуміння, залишки цього танку можна було помістити в звичайний причіп автомобільний. Ну, таке щось маленьке. Тобто -то я так уявив, скільки там кіло чогось гахнуло, що від нього залишилося. Живіліном, напевно, працювало, да, я так розумію? Е, Чи це прямий привід я... снаряду Арти. Я думаю, там щось. Саушне було чи щось інше. Е, звісно, на 14-го року, на жаль, коли ти бачиш трупи, ти це, може, черствієш. Звісно. І ну, тут трупи, тут е, ці історії про вбиті родини, про тих трьох велосипедистів, яких в Ірпіні розстріляли. А це буквально, от ми стоїмо ловимо людей і кажуть: там тільки що розстріляли трьох велосипедистів. Кажу, чого за що? Та просто вони їхали. Ну, а потім багато чого іншого було. Носити трупи теж неприємно, вони важкі, це людина. А що у мабуть, найбільш приємно це якраз і на переправі, коли м, йдуть захисники і в цей момент трешу і сірості, і атмосфери смерті, і обстрілів і всього іншого, і ведуть два десятки акіт, лаборадорі і все іншого. І ці люди, які щойно там плакали, вони починають якось посміхатися. Ну, ну, ладно. Окремих людей були посмішки, але атмосфера буквально на кілька хвилин хоча б була благодатною. Приємно, приємні моменти були пов'язані з потопленням крейсеру Москва, з якимись контрнаступальними атакувальними діями. Ну це очевидно, да. І вона ейфорія форія підхоплювалася в, в Краматорськ, приїжджаєш. А ти чув, а ти знаєш, а ти бачив, а ось дивись, вони вже там, а то все. І це справді чіпляло. А був момент якоїсь зневіри у тебе, коли ти просто відчував, Ні, що все марно, нічого. не, не. Взагалі, жодного було. разу. Було стрьомно, коли ти біжиш, хлопці теж і Антон, і Андрій були, Пресанінка Півня, коли починається гатити кулемет якийсь, і він достатньо близько був. А ти розумієш, що тебе в рюкзаку там, певні медикаменти речі, які ти пообіцяв передати, час, які тікають, і ти маєш добігти. І я, як дурний, просто біг по суті, в напрямку міста. Звідки йшов обстрілю, ти так і вздовж парканчику форму втратив, але задихався, добіг, а потім думаю, що ту чи ж ти не перечекав, може там спокійніше було б. Не знаю правильної відповіді. Було багато стрьомних моментів. Стрімні моменти були, коли ти виїжджаєш на великому білому бусі, вздовж лінії роз... ну, як розмежування лінії фронту, десь в районі Нью-Йорка. От. І в цей момент починають гахкати. І ти спочатку, ага, начебто, вихід. Потім ти в'їжджаєш на а, горбок і бачиш, що тут стоїть наша установка, яка гатить по ворогу. і ти розумієш, ага, зараз буде атв'ятка. А так як стріляють росіяни, це ж не треба легень складати. Вони луплять масово і на один наш снаряд пролітає прилі... 10-20-30. І на білому бусі в погрунтовці, ну, ну, коли 15-20 було некомфортно їхати. Ну нічого. Ну, такі бувають моменти. Просто до цього всього звикаєш. І... І черстві, що це погано. Я не знаю, з чим нам це все аукнеться тобто. з психіки здоров'ям, навіть на військових, які переживають по 20 чи по 24 години на день ці обстріли з цивільними. А ну це окрема історія. Я думаю, головне зараз видихнути, як завжди, да потім боротися з чимось іншим. Слухай, ну так, ну а чим воно нам кавукнеться? Ну, можемо подивитися на наших бабусів і дідусів, хоча це ужасний приклад, тому що Радянський Союз був найжахливішим містом з точки зору ставлення насправді до реальних ветеранів і до всього. Їм казали, іди, бухній, бухні, їй проблеми. от власне, і все. Ну що, жили, будували, сім'ї, що ми не будемо чи що. Ну да. тут просто питання, наскільки це все. Коли оголосили цю часткову мобілізацію, ну, да. це просто мало прибрати певних людей, що це дуже швидко закінчить. Ну, вони будуть, на, на жаль, є. Ти ж мене то, запитав? То, то... Ти мене запитав, чи є розуміння або ми, або вони? Я сказав, що я думаю, що в більшості так. Просто хтось це сильніше розуміє і до цього ну, докладається до нашої перемоги, хтось ні. Тому хтось мав це зрозуміти. Для мене важливо, щоб сюди поверталася молодь, яка виїжджала. Да, е дуже. І нам можуть не подобатися київські затори, які стали знову. Це не це зараз не питання до міських органів влади, а до того, що населення повернулось. Не Але тільки воно. воно, те ще дуже багато переселенців. І переселенці також. Але... Дома, пан Білоцерковець сказав, що 300 тисяч вже тільки в те, що вони офіційно зареєстрували. Я думаю, більше. Це західніше. Це... Ну, але частина зараз буде роз'їжджатися, повертатися <правда> до ту ж саму Харківщину. Я сподіваюся, що на деякі населені пункти куди. Ну хоча <правда> б сам Харків. Давай з цього розпочнемо, якщо <правда> є куди повертатися, звичайно. Бо ти ж але... сам би бачив, що таке Салтівка і центр в Харкові. Зараз там сильно багато куди сильно не повернешся вже. Так не ну, лише центр, тут <правда> просто. Так, так, по всім містам. Да. Все місто немає району не приліт. Тава. Тому, коли ми там заселялись, то нам кажуть, що тут, тут теж поруч був прильот. Ми жили в готелі, я ж кажу, де там просто взагалі сіл кажуть, от готель і поруч тупо все розбито, Забачив. Я кажу, ну, як у вас так вийшло? Повезло, окей. Це вам за те, що ви мовитесь. Так, так, так. Це, звісно, так. Да. Причому ми потім все одно проспали повітряну тривогу. Я пам'ятаю, йду в Харків, думаю, ні, ну в Харкові точно не можна ігнорувати повітряну тривогу. Звісно, ми її проспали. Це, ми, Як один раз, ми один раз е на Донеччині їхали передавати е там, певну амуніцію хлопцям з 25-ї бригади. Передаємо їм е груз, здаємо назад, і у нас ламається стійка права. Oh, а, це броньвик. Е автомобіль Він важкий, тобто, щоб його там підняти, це вже трошки гімор. А, нас там частина людей команди, я кажу, так, всі звідси, тому що тут позиції близько. Вибирайтесь там. Пішки? Ні, ну Була можливість там військові, що підвезли. Нас обступають військовий, починають допомагати. Кожен академік і механік ну, в факоні. В підсумку ми знайшли сварщика в сусідньому селі, заварили і виїхали через день. Але нам треба поночувати, тому що частина людей я все-таки відправив. Ми з лірою залишились, і це був хороший день і вечір з точки зору спілкування з вояками, які з 14-го року на війні. Бо у волонтерів іноді буває така штука, що їх накриває. Чи справді ми ну чи всіх треба людей всіх людей, по перше, накриває, що ми мало що робимо для перемоги, хочеться більше. По-друге, у людей, які щось передають волонтерам, в тому числі або скидаються, вони думають, блін, чи воно дійде там до солдата прям в окоп. Адресна доставка. І в перші ж поїздки, наші, наприклад, коли ми їздили на схід, ну, ти приїжджаєш в Бахмут, Височанськ, там, Краматорськ, там, де не несеться, там, де не окопи. А звідти вже на машині, на броні хтось приїжджає, щось передає. Ми вірили цим людям, тому що ми бачили відношення і фоточки, і звіти і все інше. Але все одно хотіли ж звісно там перевірити. відчути це. Ну побачити, що ось там той цей генератор, чи там форма, чи там бронік, чи там шолом він на тому бійці. Чи там той же самий автомобіль, нас принципово ми збираємо автомобіль, щоб він возив на е, генеральську якусь Сраку? Е, так. сраку так. А... І поверней живим. Я тобі можу відкрити. Я думаю, ти сам прекрасно знаєш. У них вже є прецеденти, коли вони забирали машини. Ні, Якщо що, не поверні, не живим. Ну, це те, що я знаю. Значі, ветеранський рух нас раз попросив да. е, Хатя Примак набирає: каже: ти можеш дружківку забрати, приїхати забрати машину. Добре, приїжджаємо там нова l 200 Ого. Ого, круто. Ми забрав на Київ, потім цей автомобіль передали, наскільки я знаю, Харківщину. Ну, ну, так от повертаючись до твоєї історії. Так? Е, і... е, вот. Просто ти сказав про Харків, як ночуєш стрьомна. І Ні, це... не те, що стрімна, я просто кажу, ну. Ми ночували в хаті через одну від якої був перельот. Танковий. Йохані, е, танковий. Е, танковий. Клас. Так. І е, е, нам сказали два лайфхаки. Перший лайфхак е, — а головне заснути. А другий вейфхак другий вейфхак поможливість, лягайте на підлогу спати, ну, а не на ліжку, тому що розліта сколків. Ми так хм, прикольно. І... Але ми трошки були заспокоєні розповідям наших артилеристів і мінометників. Сказали, що ну так називають росіян, ну, зазвичай, ти, ти, на так і а, насипали, і вони ж в реал-таймі показують, Ось, дивись, бачиш танк. Показують телефон, кажуть, ось дивись, нема танка. Ага. Бачиш, він побігло 12 москалів в хату. Ага. Бачу, вже немає цієї хати. Кажуть, там ми ще насипали, вже там щось покажемо потім. І ми такі розуміємо, що на цій ділянці росіяни будуть зализувати свої рани. Ну, і, ні. по ідеї, ніч ні, ніч видалась більш спокійно, і наші самі перші почали зранку гатити позиціям ворога. Тому ми прокинулись, по-перше. Обдивилися, відремонтували свою машину, і там вже в кінці дня змогли виїхати. І, до речі, в аспекті, чому ми займаємося тими ж самими автомобілями? Попри те, що там я позиціоную себе як урбаніст і в міському просторі все-таки має бути там перевага. Не приватному транспорту, але приватний транспорт у вигляді дж джипів, пікапів і бусиків, він справді важливий для фронту, тому що це Довичай. колеса. І коли ти бачиш, на яких машинах е їздять там ЗСУ, бо держава надає е ну, грубо кажучи, сформувався такий компроміс, що держава дає великі бусики, ага. великі автомобілі, крази, мази, там все інше. А все що... решта вже хай волонтери. А все решта роблять волонтери. І коли ти бачиш, що хлопці їдуть на жигулях без е вікон і рукою замість дворника перетирають е багнюку. А ти розумієш, що цим хлопцям, які на... ну, їм, їм це потрібно. А кинеш ще якийсь ящик б комплекта, то машинка сяде. І коли на 30 людей один автомобіль, а ти розумієш, що їм треба, наприклад, ще. Друзі. А, я... Отже, друзі, по-перше, підпишіться на сторінку Влада Самойленка в Фейсбуці. У вас є якась окрема вже сторінка в ЖБФ? Є сторінка Гуркіт в Фейсбуці. Це теж, будь ласка, підпишіться. І якщо знову ж таки у вас є бажання. Чи у вас, як завжди, у нормальної людини має виникнути відчуття, що ви щось недостатньо робите, то власне, от вам ще один фонд, і ці люди, які, повірте, довезуть будь-що будь-куди, не кажучи вже про те, що вони це зроблять дуже круто. Тому що ж дякую тобі дуже за те, що ти знайшов час прийти. Ну, я сподіваюся, не останній раз будемо вас всіх ловити. Це ж не так то легко їх спіймати, коли вони в Києві. Це теж треба розуміти. Отже, Влад Самойленко, волонтер, голова благодійного фонду Гуркіт, громадський активіст. Ну, я не знаю, як тебе ти, напевно не чиновник, ти ж у нас не чиновник, а, скоріше як це правильно називати? Реформатор. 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 Користуючись нагодою, хотів би сказати: дивіться, в місті Києві є книгарня Сяйва. Вони збирають е макулатуру, тобто, так. в основному, це російськомовні, радянські пропагандичні книги, журнали, все таке інше. Ви можете. А якщо у вас немає там коштів, але у вас багато літератури закинутої особливо російськомовної, то ви можете принести зробити свідоний, тому що книгарня сайво потім це передає на вторинне виробництво і кошти отримані з Вторсервини, передають потім на благодійний фонд Гуркіт. Ви так само можете зробити в своїх містах, приймати макулатуру, угу. зробити з цього кошти, допомагати місцевим фондам, волонтерам і допомагати ЗСУ. Так і зробіть. До зустрічі. Влад Самойленко, Богдан Буткевич. Побачимось.